Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Ярмолінський. Не пропустили чи не зупинився? 19 вересня на вулиці Володимира Великого сталася аварія. В районі пішохідного переходу біля перехрестя вулиць Володимира Великого та Марійської зіштовхнулися два легковики – ВАЗ і «Шевроле». В результаті 7 людей постраждали. Зіткнення сталося в момент, коли іномарка розверталася, а по зустрічній смузі зі сторони 95-го кварталу рухався автомобіль «Жигулі». За попередньою інформацією, водійка «Шевроле» не помітила ВАЗ та продовжила маневр. Саме в цей час на великій швидкості в неї в'їхав водій ВАЗу. За словами жінки-керманича іномарки, він не зупинився на червоний сигнал світлофору, тому містянка просить відгукнутися свідків аварії за номером, який ви бачите на екрані. Я двигалась по направлению к свадебному перекрестку. Здесь остановилась на разворот. Мне был зеленый. Ему включался красный. Я пропустила все машины и осуществляла разворот. Он летел, когда включился красный свет, летел здесь на поворот. Но я еще прошу всех жителей Кривого Рога, потому что машины поехали, соответственно, все спешат. Кто видел это ДТП, прошу о помощи. У меня маленький ребенок полугодовалый. Пожалуйста, отозвитесь. Після зіткнення іномарку розвернуло, а водій на «Жигулі» в'їхав у огородження. В результаті удару постраждали 7 людей. Їх із забоями та саднами різних частин тіла госпіталізували до тисячки. Сам водій ВАЗу впевнений, що правил дорожнього руху не порушував, та його мала б пропустити іномарка. У всіх обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбиратимуться поліцейські. Я їхав прямо, от я водитель этого автомобиля. Ну да, ехал прямо, получается, девушка разворачивалась, меня не увидела, и я ей въехал, получается, в бок автомобиля. Вы постраждали взагалі? Да немножко есть. Вы грудная клетка, да? Грудная клетка, да, сейчас в больницу буду обращаться. Ризикували на великій швидкості. 15 вересня на 17-му кварталі сталася аварія. В районі зупинки інтернат зіштовхнулися дві автівки – «Віто» та «Міцубісі». Автомобілі рухалися в попутному напрямку – джип попереду, а бус – за ним. За попередньою інформацією, на світлофорі водій «Міцубісі» зненацька розвернув авто з другої смуги. В цей час в джип і в'їхав «Мерседес Віто». За словами водійки останнього, джип рухався на великій швидкості. Через це жінка-керманич і не помітила початок маневру. В результаті дорожньо-транспортної пригоди найбільше постраждали люди з мінівену. Жінка, яка була за кермом, та її 10-річна донька. Їх ушпиталили. Водій та пасажири з «Міцубісі» отримали легкі травми та від госпіталізації відмовилися. У всіх обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбиратимуться правоохоронці. Врізався у стовп та ледь не вбив товариша. Вночі на Дніпровському шосе водій на «Фіаті» на великій швидкості вилетів на узбіччя та зіштовхнувся з електроопорою. Внаслідок аварії фургон розбитий вщент, двигун ледь не випав на асфальт, а пасажира з численними переламами ушпиталили до тисячки. Водій автівки виявився нетверезим, проте сам не постраждав. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Обставини зіткнення встановлюються. Їхав та горів. Вранці 20 вересня на трасі в Інгулецькому районі загорівся «Шевроле Лачеті». Автомобіль спалахнув під час руху. За попередньою інформацією, вогонь здійнявся у моторному відділенні іномарки. За словами пожежних, водій самостійно вибрався з автівки та від госпіталізації відмовився. Обійшлося без постраждалих. Під час пожежі машина згоріла повністю. На місці події працювали поліцейські, медики та рятувальники. Причини загоряння встановлюються. Пожежа виникла в моторному відсіку автомобіля. Площа пожежі склала 2 квадратних метри. Під час ліквідації було залучено повітряно-механічну піну, завдяки неї було ліквідовано пожежу. Ліквідація пожежі відбулася о 9:50. На щастя, ніхто в цій події не постраждав. Поліцейського з Кривого Рогу підозрюють в організації підпільних казино. Справу відкрили у Державному бюро розслідувань, а інформацію правоохоронці опублікували після обшуків у гральних залах міста та області. Тоді, нагадаю, 13 вересня поліцейські управління внутрішньої безпеки та слідчі ДБР вилучили з онлайн-центрів 35 системних блоків, бухгалтерську документацію та гроші. Наразі ведеться розслідування за 2 статтями – заняття гральним бізнесом та зловживання владою службовим становищем, яке призвело до тяжких наслідків. Співробітнику Криворізького відділу поліції, який міг організувати незаконний гральний бізнес, вже оголосили про підозру. Якщо його вину доведе суд, йому загрожуватиме позбавлення волі від 3 до 6 років.
коментар є офіційний на даний момент, який погоджений слідством, є на нашому сайті. Позиція на даний момент. Повідна таємниця. П'ятдесят квадратних метрів згорілої площі. Ввечері 18 вересня в металургійному районі сталася пожежа. Загорівся колишній палац культури коксохіміків. Загасити полум'я вогнеборцям вдалося лише через декілька годин після його виникнення. А от чергувати на місці довелося усю ніч. 18 вересня, вулиця Вадима Гурова. Вечірню тишу порушує сирена автомобілів-рятувальників. Все через пожежу у колишньому палаці культури коксохіміків. На місце, окрім вогнеборців, прибувають поліцейські та карета швидкої, бо у покинутій будівлі могли бути люди. Ми під'їхали вже, вам щось питати тихо. Ми вже під'їхали вже. Але немає постраждалих, та нікого не було? Чи ніхто не звертався? Нам не звертався. А довго буде чергувати? Ми ж не знаємо. Обійшлося без постраждалих. Відомо, що вогонь здійнявся на другому поверсі колишнього палацу. Протягом декількох годин гасили полум'я дві бригади рятувальників. Горіло сильно? Да. А зараз як? Зараз не сильно. Не горить? Все під контролем. Так? А будете сьогодні чергувати? Звісно. А немає признаків того, що буде знову загорятися, чи не знаєте? Ти що, не ясно. Ну, ліквідували те, що горіло? Почти вже. А у котрі почало горіти? Бо я не скажу. А коли ви приїхали на виклик? Близько сьомої. Близько сьомої вечора, так. А яка можлива причина підпалу, взагалі загоряння? Встановлюйте. Причина загоряння встановлюється, та місцеві мешканці вважають, що пожежа – наслідок забав малих бешкетників, бо неодноразово бачили, як у занедбаній будівлі збираються компанії підлітків. Палало, але наші рятівники здолали цей вогонь. Стояла швидка, вона досі і стоїть, якщо я бачу. Спостерігали, щоб це добре було. Тут багато є малих таких от чудиків наших криворозьких, які іноді дають концерти, коли ДК не працює. Аби не допустити можливого спалаху вогню, рятувальники чергували на місці усю ніч. Ймовірніше за все, будівля загорілася і справді через необережне поводження людей з вогнем, припускають і пожежні. По пожежі, яка виникла по адресі Вадима Гурова, 19, площа пожежі складала 150 метрів квадратних. По причині пожежі на даний час причина пожежі встановлюється. Наймовірніше, це є необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Хто та чому розвів вогонь у колишньому палаці культури коксохіміків, встановлюватимуть правоохоронці. Проте це вже не перша пожежа у цьому приміщенні. Востаннє будівля горіла у квітні, а у січні цього року там обвалилося перекриття між другим поверхом та горищем, в результаті чого постраждав молодик, який знаходився всередині. Зайнялося сміття біля будинків. У Саксаганському районі поблизу вулиці Маяковського сильна пожежа ледь не знищила декілька будинків. Стовп диму було видно аж за декілька кілометрів. За попередньою інформацією, місцеві безхатченки підпалили сміття у ямі. Згодом вогонь перекинувся на траву та сухі гілки. Вгамовувати полум'я довелося рятувальникам. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Вогонь не щадить нікого. Жартувати зі стихією – погана ідея, особливо, коли йдеться про неконтрольований вогонь. Чи не щодня у Кривому Розі палають приватні будинки, квартири та цілі лісосмуги? А все через зухвалу необережність та халатність. Турбуйтеся про довкілля та особисте майно, аби не стати жертвою чергової пожежі. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був на спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.